Володимир Гройсман сьогодні у Верховній Раді прокоментував процес об'єднання територіальних громад. Це одна з передумов того, щоб реформа децентралізації могла показати конкретні результати. Однак ще й досі в Україні є близько сотні районів, де не створено жодної об'єднаної тергромади. Прем'єр-міністр пообіцяв звільнити усіх районних керівників, які блокують процеси об'єднання. Базова позиція полягає в тому, щоб реформу проводити і створювати громади спроможні. І от процес самооб'єднання, який ми розпочали відповідно до концепції, яку затвердили 1 квітня 2014 року, якраз і полягає в тому, що ми маємо створити спроможні громади, наділити їх повноваженнями і забезпечити їх ресурсами. Є думка про те, що і експертне середовище говорить про те, що треба завершувати об'єднання, на новій основі проводити відповідні вибори, і таким чином всі українські громади стануть спроможними. Я вважаю, що це абсолютно правильний підхід, але цей підхід треба робити дуже виважено з одного боку, з іншого якісними дискусіями.